4 мільйони на сувеніри. Дніпровська міська рада оголосила тендер на виготовлення брендованої продукції. Чашки, бейджі, вітальні листівки, ручки та інше. У тендерній документації все це значиться як подарунки. На продукцію із логотипом міського голови та міської ради установа готова витратити 3 мільйони 900 тисяч гривень. Пропозиції приймаються до 21 серпня. Сам аукціон має відбутися 24-го.